Збірна команда Хмельницької області достойно виступила на цих змаганнях. Завоювали 39 медалей. Серед юніорів, молоді та дорослих зайняли третє командне місце. Я хочу сказати, що дуже достойно виступила збірна команда Хмельницької області на цих дуже відповідальних змаганнях. Відкрилися нові зірки. Виконали нормативи майстрів спорту України, зайшли в національну збірну команду країни.